віскі нам приніс. Це відбулося вже після того, коли Міллер розповів, як її лице раптово стало відтінком білого, біліше блідого. Жодної причини, бо правду ясно видно всім. Розпитав у гральних карт я, вони б не дали їй однією стать з веставок, що гуртом до моря йдуть. І хоч очі мої відкриті були, мов сліпий я не бачу суть. Це відбулося вже після того, коли Міллер розповів, як її лице раптово стало відтінком білого, біліше блідого.